Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Духовна абетка в ефірі 12-го каналу. Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно у цій студії говоримо на тему церкви, релігії та віри. Ну а сьогодні разом зі мною представник Української греко-католицької церкви, священник Роман Бегей. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава нові! Отче Романе, УГКЦ повідомила, що переходить на новий календар. Хочу розпочати з того, як ви ставитися до цього питання, як відреагували ви і ваша паства, зокрема? Це коли я увійшов на сторінки Фейсбуку, то таке враження складалося, що щось сталося страшне і надзвичайне. Українська греко-католицька церква впровадила новий календар. Заголовків дійсно багато. Щось було страшного. А відбулося те, що можливо, навіть повинно було відбутися, і це дуже давно. Адже календар григоріанський увійшов в історію християнства, а пізніше і світу 1582 року, коли папа Григорій VIII його у жовті місяці впровадив. Очевидно, на той час не було єдності між Сходом і Заходом, церковної єдності. І очевидно, що Східна церква не могла увійти у цей календар з багатьох поважних причин. Але Українська греко-католицька церква, як церква з'єднана з 1596 року, після акту Брестецької унії, мала такий шанс зробити ще це тоді. Другий, мабуть, шанс був тоді, коли в нас відбувалися синоди. Це був синод 1720 року у Замості, Замойський синод. Це був синод 1891 року, Львівський синод нашої церкви, який також мав шанс це зробити. Я думаю, що це був шанс також і на світанку виходу із підпілля нашої церкви. І унікальний шанс був, коли Україна проголосила свою незалежність. І таких шансів, я сьогодні я не експерт з історії, не хотів би так глибоко занурюватися, так би мовити, в ті причини, чому це не сталося тоді. Чи це був страх перед суспільством? Чи це був страх перед відповідальністю? А може це така братерська любов взаємна в лоні нашої української держави і майбутньої її державності? Але, мабуть, прийшла повнота часу, прийшов той час, коли треба було це зробити. І я думаю, що це дуже слушно, що врешті церква зробила цей крок. Бо крім того, що воно смішило і було таким гарним жартом у нас в Україні про старий, новий рік, про різні там. І це все оповідалося через байки, анекдоти різні жарти. І ми самі себе тішились, а з другого боку насміхалися. Ну і я думаю, що якраз прийшла та повнота часу, коли це доречно було зробити. І церква рішенням синоду єпископів, а глава її підтримав це рішення синоду єпископів. Цей крок зробили, за що я особисто їм дякую, бо я себе почув на якийсь там мінімум цивілізованішим і більш таким практичним до цілого християнського світу. Війна яку роль тут зіграла? Знаєте, я думаю, що війна, якщо ми говоримо з позиції християнства, то це не є та війна, яка розпочалася в 14-му чи 22-му році цього століття. Я думаю, що та війна розігралася ще далеко-далеко давно, коли ще Господь Бог сатану скинув з неба. Весь час та війна між добром і злом, вона існує. І, власне, коли я назвав ті шанси,
це також були часи, часу війни. Може, іншої, не такої, коли просто кулі чи снаряди вбивали, розривали, нищили. А все-таки та боротьба завжди велася. А можливо, війна, ця війна, яка називаємо повномасштабне вторгнення, просто війна, я так буду вживати це слово, бо мені воно є найбільш зрозумілим в контексті того, що відбувається. Просто відбувається, просто йде війна. І війна, можливо, зробила якийсь свій якийсь поштовх, що врешті, може, додала нам мужності у прийманні якихось певних кроків, певних радикальних якихось змін. Бо війна – це тоді, коли ти йдеш на смерть. Коли від твого рішення залежить, так мовити, або ти є, або тебе нема, або будемо, або не будемо. І вона тільки, напевно, підштовхнула. Бо я не думаю, що війна би мала такий вплив аж на такі речі, які відбуваються в церкві. Адже церква – це не є інституція така світська, цивільна, де словом влади, рішенням Верховної Ради, чи президента, чи Кабінету міністрів, чи якоїсь іншої інституції державної чи світської, можна щось змінювати. Але церкви, в церкві є своя влада. Так, але церкві влада, вона є, але вона є тільки видимою владою невидимої церкви, яка є на небі. І главою церкви є наш Спаситель Ісус. А керуючим органом Кабінету міністрів чи Верховної Ради є Святий Дух, який ще від створення цього світу ширяє між небом і землею. І він надихає, він скеровує, він визначає вектор діяльності церкви. І тому церква завжди більше покладається на дію Святого Духа. І найкраще це пояснення, мабуть, чому це не сталося скоріше. Бо так подіяв Дух Святий. Я думаю, що це так оптимістично, не зачіпаючи ніяких політичних чи ідеологічних якихось сторін, можна пояснити це, що сьогодні відбувається у нас у церкві. От в одному з інтерв'ю Блаженніший Святослав сказав, що перед цим лютневим синодом проводили таке дослідження на парафіях. От розкажіть, як у вас люди до цього поставилися? Чи спілкувалися ви з вірянами? Що вони кажуть про перехід на календар? Бо знаємо, що багатьох людей тримає звичка. От вони звикли в цей день відзначати Різдво і от на цьому тримається. Я думаю, що навіть без якогось опитування, без якоїсь агітації чи піару, це питання було вже назріло. Воно само по собі, воно просто визріло. Це так, як яблуко на яблуні чи грушка дозріває, а потім бац і впала. І так, як, власне, ті мас-медіа писали, що сталося щось, впало, воно впало. Ну, дякувати Богу, що воно не зірвалося, бо як снаряд падає, то він ще взривається. А це просто впало, бо прийшов його час. Я думаю, що вірні з радістю сприйняли цю звістку, бо це є все нормально. Це є нормальне життя церкви. Я думаю, може, не до кінця, бо ми прийняли частково лише зміни в календарі. Ми григоріанський календар прийняли для нерухомих свят. Це ті, які в числі, які постійно є в році. І Пасхалію ми залишили ще за старим юліанським календарем. Очевидно, що це проблема Пасхалії, вона тягнеться від першого собору у Нікеї. Це 325 рік. Це славнозвісний Нікейський собор, де є передання, що був присутній на ньому святий отець Миколай Чудотворець. І, власне, там було таке одне рішення, щоб Пасху, нашу Пасху Воскресіння, нашого Спасителя Ісуса Христа святкувати після жидівської Пасхи. Григоріанський календар допускає, що це святкування може бути перед жидівською,
одночасно жидівської чи після жидівської не прив'язує, так мовити, зовсім, ну, не прив'язує до святкування жидівського Песах, жидівської Пасхи. І впродовж тих 325 років це ми були сторожами, так мовити, цієї Пасхалії. Чи її доречно змінювати? Чи вже прийшов цей час? Я знову таки гляну так вверх, в небо, звернусь до Святого Духа, щоб він нам підказав, коли це треба зробити. А воно зробити треба буде. Або сьогодні є тенденція, що Рим провадить розмови із Фанаром про це, щоб зробити спільне святкування Пасхи Воскресіння Господнього. Чи це вдасться в один бік чи в другий бік? Чи воно взагалі вдасться? Бо Східна Церква, вона є досить роздрібнена. Щоб взяти, що східних помісних церков є дуже багато. І це з кожним треба вести перемовини. І це треба приймати рішення таке, щоб не було збиток духовності чи якийсь інший збиток для вірних. По-третє, ну, знову ж таки, прив'язаність до традиції, звичка. А церква є рівно сторожем традиції. Вона завжди стояла, стоїть, я думаю, і має стояти на сторожі традиції, бо без коріння. Коли Авраам хотів погорити свою Сару, то йому віддавали землю, віддавали пустий гріб, печеру. А він казав, я її маю посісти у власність. Він її купив. Купив за срібло, за 400 срібла. І після того, коли він сказав, коли я вже маю власність, я тут тепер можу поховати свою Сару. Ти мені започаткував, так би мовити, такі свою сталість, свою власність у тій землі. А так, простими словами сказати, він запустив своє коріння. Мабуть, тому так ми і по сьогоднішній день маємо таке особливе пошанування до місця захоронення наших померлих. Відвідуємо цвятарі, доглядаємо за ними. Навіть у мене мама і батько бажали бути похороненими в себе вдома на Галичині. І я мусив виконати цю волю, мусив, тому що це була воля моїх батьків, бо вони себе відчували, що там їхнє коріння. Я не знаю, чи мене не тяготить. Я ще, може, один не роздумував, чи мене не тягнуть також вертати до своїх коренів, бо там мені би було найкраще, там би я себе почував вдома серед своїх. Тому це питання є досить складне, але насувається дуже гарний ювілей. Я сказав, 325 рік собор у Нікеї і 2025 рік. Це кругла дата. І я думаю, що щось ми подаруємо Господу Богу до цієї важливої дати християнства. І, можливо, це буде спільне святкування Пасхи. А вже чи воно буде по Григоріанському чи по Юліанському, чи може, зараз стало модно називати Новоюліанський, хоча Новий Юлій ще не родився, чи там, може, буде ново якийсь, не знаю. Ну, я думаю, що це не буде календар Майя, чи давно єгипетський, чи давно чи грецький, чи може жидівський календар. Отче Романе, ще власне про це рішення. У ньому йдеться також, що окремі парафії за бажанням можуть лишитися зі старим календарем до 2025 року. Тобто в них є час подумати. Як ви це поясните? Це подумати і лишитися назавжди зі старим календарем? Чи все ж просто відтермінувати цей перехід? Знаєте, мабуть, Блаженніший, коли підписував це рішення, то в слові «подумати» він розумів «охолонути». Трошки розважити і зжитися з тою правдою, яка сьогодні є в церкві. Я думаю, що після 25-го року ніхто не захоче вже вертатися до чи залишатися у старому календарі. Ну, хіба би в тому замішали якесь велике зло, яке би піднасичувало якісь певні спільноти, які би могли цьому протистояти.
подивившись сьогодні, що цей календар використовується у цілому світі, не тільки християнському, практично майже, але у цивільному світі, ну то смішно би було йому перечити, суперечити. І колись Велика Маркіян казав, що ми є дуже мудрі, чи ні, ми є мудрі. І я є мудрий, суспільство є сьогодні, і сьогодні церковники є мудрі, але церква є завжди наймудрішою. І тому я думаю, що це рішення не обговорюється і не оспорюється, бо церква є завжди наймудрішою. І це наша історія церковна на сьогоднішній день засвідчила, показала, і ми маємо це, так би мовити, чітко, ясно прослідити і побачити це, що церква є завжди наймудріша. Бо вона є керована Господом Богом, Святим Духом. А чи припускали, що, можливо, буде якісь протистояння, нерозуміння деякої категорії от власне церкви? Ну, знову ж таки, церква – це інституція ієрархічна. І це інституція, в якій, ну, крім того, що є кожна особистість чи кожна особа є дуже важливою, дуже цінною. Це є скарбом, кожна душа людська, це є скарбом для Бога, таким неоціненим, її не можна оцінити. Тим не менше, є певні взаємодії із у церковній структурі і є, так би мовити, послуг церкві. Якщо церква, інституція є Божа, і вона приймає рішення, які через натхнення Святого Духа вона відкриває, ну то значить, ми вірні, ну, повинні цілити трошки голову, трошки усмиритися і все-таки їх прийняти. Тобто не розглядають такого, що, можливо, хтось не захоче і відійде, можливо, приєднається до іншої конфесії? Принаймні, я би навіть не хотів про це допускати такої думки, що таке щось є можливе. Це би тоді було якесь непорозуміння, і це, можливо, би навіть не звертатися до священників, а може до когось інших фахівців, які би це питання могли розглядати, перепрошую. На Волині така ж єдність? Думаю, так. Тим більше, що Волинь – це, хочу пригадати, що це колиска унії, чи колиска церкви з єдиною і з столицею апостольською. Адже тут, у замку Юберта, в катедрі Івана Богослова, а пізніше у Торчині, в резиденції літній єпископа Луцького Римсько-католицької церкви, формувалися ті артикули Пристейської унії, вони там писалися, виписувалися, дискутувалися. І, власне, Волинь повинен бути в авангарді таких прогресивних і послуху щодо прийняття рішень церквою, яка тут, власне, має свої витоки, тут має своє джерело, яке повинно бити, струмувати. І тобто зберігаєте першість? Думаю, що повинно так бути. Йдеться у рішенні про те, що з 1 вересня переходить церква на новий календар. А як житиме до того? І взагалі, які нюанси ось цього переходу на новий календар ви можете виокремити? Ну, там і нюансів, напевно, нема. Ну, бо жиди рахують від сотворення світу, і вони зараз десь якісь 5 тисяч, якийсь там певний рік. Це так само дата умовна. Бо що взяти, що ми сьогодні маємо існування нашої проматінки землі мільярд років. Ну то якось для мене так рахувати, що вона існує тільки 5 тисяч там і так далі, є, було б недоречно. Але вони мають свій календар, вони його шанують. Він їм допомагає зберігати їхню релігійність, їхню віру, їхню традицію. Можна сказати, вони його обожнюють, бо він є їхній. Колись в старожитності, чи в стародавньому світі, чи навіть до християнського світу, існували також багато різноманітні календарів. Це були і давньогрецькі, і єгипетські календарі. Це були календарі майя і багато інших. Але вони трансформувалися, відійшли. Хоча деякі є племена, чи деякі є ще народи, які користають із свого календаря. Ну, маючи на то певні підстави, я думаю, що і маючи право, як у самобутні там народи, якісь користати із цього календаря. А календар є сонячний, є місячний, чи типи є сонячний, місячний, а є сонячно-місячний. І
по-різному починається в різних народів, чи в різному календарі по-різному починається день. У нас день починається в східній традиції з вечора. Після вечірні починається, чи з вечірні починається новий день. І ми вже рахуємо дату дня із вечора. Інші рахують, коли зійшло сонце, починається день. І знову ж таки до вечора, допоки воно зайде. І цей, власне, це початок літочислення дня і вплинуло на те, що початок індикту після повного сонцестояння, рівнодення і так далі був започаток у вересні місяці. Там починався. І так у Східній церкві було, що початок індикту чи церковного літургійного року починається з 1 вересня. І це, власне, починає діяти цей календар з 1 вересня, щоб було від початку. А до цього будете живемо так, як ми жили, і готуємося. Також треба час, щоб ми вдихнули, переварили це все, перерумигали чи пережували. І були готові до вже з 1 вересня розпочати нове життя по новому календарю. А книги там, календарі надруковані, ось це все потребує якихось таких змін? Знаєте, календарі найбільше то друкують ті, хто на них хоче заробити. І вони їх масово друкують. Зараз є різні календарі. І православний, і істинно православний, і так далі. А календар є просто календар, це є період числення. І допомагає нам зберігати, так мовити, пам'ять. В цих датах, в цих подіях. І я думаю, що з вересня місяця до кінця року там лишається 3 місяці. Це не така велика страта. А за той час надуркують вже на 2024 рік нові календарі. І, може, будуть більш обережними, бо такий друкований календар – це не є щось стале таке, яке треба, як кажуть, про нього тільки дбати про нього. Бо є календарі, які є інші, такі ми бачимо, як сталося і зараз. По-третє, що ці календарі вони не завжди є календарями церковними. Навіть пишуть, що церковний календар. Бо часом, як я гляну той чи інший календар, то вже там такого всякого. Хто як хоче, так і пише, так і друкує, так і продає, так і розповсюджує. На жаль, церква сьогодні не має такого імприматуру, не має такої якогось такого окресленого, може, права, щоб церковний календар був церковний, щоб слово «церква» приналежало церкві, щоб церква дала дозвіл на друкування церковного календаря, а не, наприклад, там пан Іван із, хотів сказати, Маяків, зараз княгинятка, собі взяв, замовив і надрукував церковний календар. І пописував собі все те, що він там собі вважає за потрібне. І вводячи в обману той, хто ним користується, бо він дуже гарно має гарну титульну сторіночку, дуже гарно вписується якийсь гарний дизайн, а середина наповнення, вибачте за слово, а вважається церковний. І хтось, силаючись на ту заставку чи той заголовок церковний, каже, це ж я в церковному календарі. Але якої церкви, хто за тою церквою стоїть? Знову ж таки, пан Іван із Княгиненка. Тобто більш відповідально ставитися до таких календарів. Очевидно. Якщо говорити про об'єднання церков в Україні, про яке так багато говорять, але перспектив поки що такі, туманні перспективи, яку позицію ви займаєте? Я думаю, що я мав мати якусь свою позицію чи якусь свою візію. Я думаю, що ця позиція чітко прописана у Святому Письмі. Бо євангеліст Марко, який розпочинає своє повіствування Євангелію, чи добру новину, ми скажемо, що доброго він пише для нас, і він спочатку починає писати про добру новину, про те добре. І він каже: «Життя Господа нашого Ісуса Христа». І це вже є добра новина, що він вказує нам про те, що Ісус є тим добром, про яке він буде надалі писати. А в тій добрій новині є такі слова. Ісус прагнув, він мав
таке внутрішнє бажання, внутрішнє таке прагнення. Він тим жив, та врешті він за це пішов на страждання і на смерть, щоб всі були одно, щоб всі були одно, щоб всі були одно. І в мені весь час, в моїх думках повторюються ці слова, щоб всі були одно. Я також би прагнув, я би хотів, я про це молюся, щоб всі були одно. Бо як можна розділити між собою одного Бога? А це не просто Бога. Це Бога, якого ми називаємо отцем, татом, люблячого. Це щось, що для нас не може бути ділиме. Нас повинно об'єднувати. І я думаю, що буде, що ми будемо всі одно. І буде один пастир, і буде одне стадо. Бо Господь Бог так просто собі на вітер слів не кидає. Ми, можливо, за слабенько в своєму розумі, щоб до кінця розуміти ті проблеми, з якими ми стикаємося, з тими подіями, які відбуваються, ми не можемо пояснити. Ми підозріваємо, ми вишукуємо історичних чи якихось філософських підтверджень чи оправдань. А це є все дія Бога в його руках. Все те, що відбувається сьогодні з нами. І, мабуть, коли почалася війна, так само були різні поговірки, різні були судження, різні були трактації і так далі. Чому Господь Бог допустив? Інші невіруючі казали, якщо він є такий добрий, як він є любов, для чого він допускає вбивство. Я пам'ятаю із Старого Завіту, коли молилися: Боже, визволи нас від печі, але цар все одно кинув тих младенців в піч, але вогонь їх не пожер. Значить, він від печі їх не вирятував, але в печі вирятував. Тому в Бога є все можливо. Не можу вас не спитати про Українську православну церкву Московського патріархату, не знаю, як уже правильно називати. Чи підтримуєте якісь взаємини? І що, власне, думаєте про експертизу, яку проводили релігієзнавці, де, власне, сказали, що ОПЦМП – частина РПЦ? Ну, я думаю, що це були експерти, так мовити, світського напрямку. І про, так би мовити, їхні результати добре було розмовляти із світськими особами. Оскільки я є священник, приналежу до якоїсь певної церкви, то в мене, я би не хотів вершити якогось суду, чи думаю, що церква так само не вправі є вершити якийсь певний суд, так самостійно повідомши до тої чи до іншої, чи іншої конфесії. Очевидно, що це питання дуже є болюче. Це питання є багатьох нас насторожує, заставляє задуматись. Це питання, на яке не кожен відважиться давати відповідь і не хоче давати, бо це дуже небезпечно. А особливо в часі зараз війни, хоча ми кажемо, ми вже перемогли. Але багато ще хто думає, хто знає, як буде завтра. І тому блаженніший Святослав висловив свою чітку позицію щодо так би мовити, інтерпретації таких різних суджень. Я не є суддя, і не мені судити. І хтось має таку компетенцію, має у собі таку владу, такий уряд, хай зробить так, щоб була правда. Я належу до церкви, гони мої, яка за часу совітів була переслідувана. Я свячення отримав у 89-му році в часі ще підпільної церкви, коли церква була під замороною влади комуністичної, якоїсь там атеїстичної, якоїсь там безувірної, бо знає, як її можна називати. І я це собі відчув, коли влада своїм тиском, своїм важелем, так мовити, перекреслює існування якоїсь церкви. Це питання дуже делікатне. Це питання є дуже болюче. Я думаю, що і воно так само
стане на своє місце. Бо, наприклад, заборонити церкву – це її вгнати ще глибше підпілля, це більше озлобити і так далі. Таке заблаженніше. І це може зробити із тієї церкви, яку ми сьогодні називаємо злочинною, так? Бо так покажуть, що це злочин. Церквою мученицькою для світу. Що вони отримують, є перепресовані, вони є гоними, вони є пересіду, вони є заборонені. І тому це дуже є небезпечно. Найкраще би було, щоб одної святої неділеньки, День Господній, прийшов священник, зібрався на службу тій деномінації, відкриває царські двері, а там тільки Дух Святий літає, немає нікого з вірних. От над цим ми мусимо працювати, над свідомістю нашого християнського люду, щоб вони, в першу чергу, це розуміли. І як не буде в церквах нікого, не буде кому служити, не буде кому підтримувати, і не буде шансу на її існування, не буде потреби існувати такої церкви. Це довгий шлях. Але часом треба пройти і на календар, скільки століття, які ми пару століть малинкуємо, аж поки ми дожили і дозріли до цього. А чи стало для вас новиною чи чимось таким дивним те, що патріарх Кирил підтримав ось це вторгнення? Хто заглибився в історію церкви Східної, а можливо, знає історію середньовіччя, скажімо, то церква, а держава – це були одно. Єпископ, в католицькій церкві, буду так казати, наприклад, одягав, чи навіть сьогодні можу побачити на іконах, на образах, на фігурах, в статуях, де єпископ є у збруях рицаря з мечем, на коні навіть, іде вперед війська. Це було цілком нормальне. І можна побачити, наприклад, короля, і не одного, який є в одязі священичому, з короною на голові, але в священичому одязі, який є правителем лише, здається, держави. Але він був також правителем і у церкві. Він був тим голосом церкви. І таке поєднання, воно, напевно, вже за Лютера, під час, бо вважаю, що 517 рік став таким цей виступ Мартіна Лютера, і коли він прибив до катедри ті свої артикули цвяхом чи молотком, чи там чимось, воно послужило закінченню середньовіччя. Середньовіччя так швидко не закінчилося. Воно ще довго продовжується. І це, власне, вже тоді почало роз'єднувати світську владу від церковної влади. Тому я хотів би тут, власне, сказати, що це не є такий простий. І це, власне, мені виглядає, це, що патріарх Кирил підтримав, і разом з Путіним, з головою держави, вони є одно, то це свідчить про ту, так би мовити, середньовічність, де в одній особі було двоє, чи Путін отримує владу над церквою, а церква отримує владу над державою. Це таке поєднання, яке сьогодні для тієї церкви, яка сьогодні існує в світі, є не те, що недопустиме, виглядає дуже потворно, дуже жахливо, що не дивлячись на це. І, наприклад, коли для одних, для церкви хтось є герой, наприклад, так, і його церква возносить на це, то для іншого народу це може бути ворог. Це також, але цей власне симбіоз є на сьогоднішній день недопустимий у церкві. Як ви сприйняли от новину про повномасштабне вторгнення 24 лютого? Яким для вас був цей день? Жахливим. Я навіть до кінця, я початок пам'ятаю. Я пішов чистити бульбу у благодійну їдарню.
там біля собору. Почав дзвонити телефон. Це мої друзі із Коблево, вірмени-католики, до яких я неодноразово приїжджав. І почали мені на вайбер кричати: «Війна, війна, отець Роман, війна, війна, війна». І я там в тому підземеллі, поганий зв'язок, я не дуже розумію, я вийшов на вулицю. І вони кажуть: «Нас стріляють, війна, війна, почалась війна». І тут я почув той вибух перший, який на аеродромі, я зрозумів, що щось. Я ще пам'ятаю, що я дзвонив до дітей, це було дуже-дуже ранком було. Я дзвонив, одні брали трубку, другі не брали трубку, треті не могли зрозуміти, що я кричу, що я цей. І потім я далі практично не пам'ятаю. Мабуть, тому що я дуже плакав. Я не міг зрозуміти, чому. Що потрібно, кому що є потрібно, кому що бракує, для чого, чому. І, мабуть, це, так мовити, це питання чому, за що, на що, мені затверено, так мовити, так що я до кінця не знаю, як цей початок пережив, але це було жахливо. Та це не тільки тоді було, це і зараз жахливо. Мене це питання і надалі не покидає, мене надалі воно мучить, воно далі мене мордує. Якщо потрібно землі, та прошу, давайте ми купимо пару гектарів комусь тут, біля Луцька, є поля, хай обробляють, хай працюють, що кому, що їм бракує. Для чого вбивати сьогодні в такому прекрасному світі? Бо він, направду, настільки людська рука за ті мільярди років нищить ту Божу природу. Вона є прекрасна. І це життя є наше прекрасне, тільки ми самі собі його псуємо. І от вони, крім того, що псують собі життя, так вони ще влізли псувати нам життя, нашим дітям, нашим внукам. Це дуже болить. Як церква проявила себе в цій всій ситуації? Мабуть, найкращою відповіддю буде так, як повинна себе проявити церква. Церква – це є спільнота вірних. І вона є з вірними. Коли болить права рука, то терпить ліва, бо я правою не можу почухати її чи і так далі. І ми є члени одного тіла. І очевидно, церква відразу, так би мовити, та не те, що відразу, це в її природі є. Це вона наскрізь тим пришита. Почала бути з народом і почала вклинюватися в ті різні вирішення тих різних проблем, які назрівали. Це почалося бути переселенці, це евакуація, це травми психологічні. Це цілий комплекс різних проблем. І церква сьогодні себе проявляє найкраще, мабуть, бо вона охоплює всі ділянки життєдайності людини. Вона не цурається ніякої праці, ніяких труднощів. Вона, змагаючись навіть сама з собою, дає раду виходити на зустріч тим, які потребують їх в різних аспектах свого життя. Отче Романе, дякую вам, що завітали до нас, до студії. Дякую за бесіду. Дякую і вам. Всього доброго вам. Хай Бог благословить, щасливо. Що ж, ви дивилися програму «Духовна абетка». Гостем програми сьогодні був священник Роман Бегей Української греко-католицької церкви. Традиційно у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».